7 квітня, у другу великодню неділю, у митрополитчій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії, яка від 1948 року є також санктуарієм Божого Милосердя, відбулися відпустові урочистості, які очолив отець Ян Чоп із Львова-Левандівки. Очолив святкування Євхаристії отець Ян Чоп зі Львова разом із настоятелем катедри отцем прилатом Яном Нікелем. Ян Чоп також виголосив проповідь, у якій зазначив, що свято Божого Милосердя – це радісна урочистість, адже у цей день Ісус ще раз нагадує нам, що любить нас, грішників, і готовий приймати нас і прощати нам. Після завершення святої меси відбулося виставлення присвятих дарів, усі присутні заспівали суплікацію та молилися коронкою до Божого Милосердя, а потім вирушили молитовною ходою довкола храму, сповіщаючи світу Боже Милосердя. Вогнем келих крві моєї, Шелка, честь і хвала, покой Панський нех завше бенде з вами. Чао Христоса! Чао Христоса! Чао Христоса!